забиває м'яч на голкіпера. Андреас Ісиксон вибуває далеко. Значить, прилітає Нат Ібрагімович, в нашій ігровій повітря виграє Тарас Михайлик. Він показує, для чого він сьогодні на полі. Ярмолов вибуває за бокову лінію. А от ветеран збірної Швеції. Дасть нашим хлопцям ще більше натхнення і поведе до нових звитяг на цьому чемпіонаті Європи національну збірну України. На цьому, друзі, будемо завершувати нашу трансляцію. Від щирого серця вітаю всіх футболістів нашої команди. Від щирого серця вітаю весь вболівальницький штаб. Від щирого серця вітаю і з перемогою вас. Ми творимо історію разом. Ми переживаємо історію разом. На цьому все. Для вас працював Віктор Луцько. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось. Thank you.